студії «Нового дня» завітала Оксана Сашинська, майстер виробничого навчання Миколаївського професійного ліцею торгівлі та ресторанного сервісу. Вітаю вас! Доброго дня! Тож, чи може бути смачною та яскравою пісна страва? Ну, завздалегідь може. Я сьогодні вам принесла такі страви, буду презентувати такі страви, як салат незвичайний, я його назвала весняний подих, і вареники із заварного тіста з яблучною начинкою. Ну, я не знаю, як у наших телеглядачів, в мене вже з'явилися слинки. Хочу повернутися, по-перше, до нашого салату. Дійсно, незвичайне поєднання, тому що бачу поєднання апельсинок та болгарського перцю. Так, є у нас така кухня, там, де з'єднуються нез'єднувальні компоненти. Апельсин, авокадо, болгарський перець. Ну і саме головне – це незвичайна заправка салатна. Туди входять до складу сік лимона, мед, олія оливкова і м'ята. Ну, розпочнемо, да? Я пропоную розпочати і поки будемо нарізати наш салат, трошки поговорити про наші варенички. Чого ми розпочинаємо в салаті? Розпочинаємо з авокадо. Підготовлену частку авокадо ми нарізаємо. Як ми її нарізаємо? Скибочками. Скибочками. Нарізаємо. Нам необхідне одне середнє авокадо для нашого салату. Да. Так. За допомогою ножа ми викладаємо произвольно, як нам завгодно. Угу. Ми любимо гратись. Тобто якихось чітких ліній не потрібно бути, невеличкий хаос, експеримент. Сучасна подача – це такий хаос у тарілці невеличкий. Потім ми можемо поєднувати цвітову гаму перців. Угу. Ну, ось мені, наприклад, хочеться взяти червоний кольор. Тепер кружальцями. Нарізаємо кружальцями перець. Угу. А ось щодо непоєднуваних смаків. На те вони не поєднувані, що вони якось не звучать разом. Не звучать. Але ж як ми можемо зробити його смачним? А смачним ми його зверху заправимо заправкою, і ви тоді відчуєте цей смак. Тобто вона робить смак. Основний акцент. Так, да, да. Ви відчуєте цей смак, аромат, і воно буде досить незвичний, такий приємний подих весни. Так. Зверху викладаємо дольки апельсину. Ой, у мене вже слинки з'являються від такої краси. І дійсно, пісна страва, на те вона і пісна, що прісна на вигляд, пісна на смак. І багата вітамінами. У вашому салаті яскраві фарби, і від цього ще більше з'являється апетиту. І навіть ті, хто не прихильний до пісних страв, я думаю, захочуть спробувати таку смакоту. Я вважаю, що сподобається. Невеличкою пірамідкою ми викладаємо. Невеличкою пірамідкою. Так, зараз я пропоную зробити надріз тут у лимоні. Це, я так розумію, вже робимо заправочку нашу. Ну, це у нас буде елемент прикрашання зверху скибочкою лимону. Тобто за презентацію ми також думаємо. Ну, а як же? Ми ж не можемо нічого втратити. Яка краса? Цю скибочку ми залишаємо. Тепер беремо ступку. Угу. Беремо трошечки м'яти. М'ята звичайна. Звичайна, свіжа, вимита, висушена. Угу. Подрібнюємо її. А ось м'ята, вона не тільки, як я розумію, запах надає. Якийсь смак вона також буде залишати. Звичайно, звичайно. У нас є також на нашій таці гарненькі вареники. По-перше, мене дивує дійсно презентація. П'ялки на варениках я ще не бачила. Але їх родзинка, так би мовити, не тільки в тому, що фіалочками прикрашена, а й те, що особливе тісто, яке сприймає солодку начинку. Ну, діло в тому, що у нас на дворі зараз весна, і хочеться якось, ну, прикрасити настрій весняний, да, і прикрашаємо свіжими квітами. Можна троянди використати, можна домашню фіалку, ось як зараз, да. Ну, фруктовий джем. Будь ласка. І незвичайна начинка тут – свіже яблуко з корицею і цукром. Угу. В процесі варіння воно придбає такий ніжний аромат,
І це дуже незвичний присмак. Кожній жінці і чоловіку це буде дуже приємно. Деякі господині бояться використовувати таку солодку з цукром начинку фруктову, тому що тісто може, м'яко кажучи, поплисти. Не попливе. У нас тут такий секрет є, що ми заварюємо тісто. Угу. Заварюємо тісто незвичайним способом. Тобто, зараз додаємо до нашої заправки сіль. Додаємо трошки меду. Меду додаємо. А ось саме ці інгредієнти, їх по смаку необхідно додавати чи необхідно дотримуватись певних пропорцій? А як же? Звичайно, пропорції тут є, все зважено, все у нас. Я бачу ложечка меду, а ось скільки олійки ми беремо? А олійки ми за смаком беремо і не сильно так, щоб було багато, тому що ми можемо трошки зіпсувати смак самої приправи. Розтираємо це все у ступці. М'ята, мед, сіль. Аромат вже йде. Аромат йде. Додаємо сік лимону. Лимончик також у нас невеличкий. Невеличкий лимон, ми його видавлюємо, сік. І ось у нас така незвичайна заправка. Дуже ароматно, дуже гарно виглядає, також яскраві кольори. Повертаємось до нашого тіста у варениках. З однієї страви ми галопом переходимо на іншу. Що ж такого, як ми робимо заварне тісто, для того, щоб не розпливалися наші вареники і тримали таку гарну форму? Особливості заварного тіста підлягає в тому, що пригоршню муки беремо, змішуємо з сіллю, доливаємо туди олію, перемішуємо ретельно, утворюються такі грудочки з борошном, да? І робимо ямку, і туди в цю ямку заливаємо крутий кріп. Завдяки цьому тісто швидко замішуємо ложкою, потім домішуємо за допомогою руки. Получається у нас більш така еластична, ніжна структура. Це тісто універсально, можна з нього ліпити як вареники, так і пельмені. Так що це для наших чоловіків теж буде така презентація. От. І тоді вже защіпуємо вареники. Прикрашаємо, можна різними способами защіпувати їх. І жгутиком, і можна такою хвилястою ось за допомогою виделки, да, зробити. Ось такі рубчики ми робимо за допомогою звичайної виделки? За допомогою звичайної виделки робимо такі рубчики. Варимо в підсоленій воді, і тоді вже у нас получаються такі вареники, вони, бачите, да, без тріщин, такі гладенькі, такі яскраві. Навіть при заморожуванні вони... Ну, не лопаються, не тріскається поверхня, як може бути зі звичайним тістом. Тому я вам пропоную таке незвичайне тісто. Що ж, дорогі мої господині, беремо собі на замітку рецепт незвичайного заварного тіста. Я думаю, що ваші близькі точно скажуть вам дякую за те, що ваші варенички будуть не тільки смачними, а й так апетитно виглядати. Адже у наш час, те, як виглядає страва, також грає дуже важливу роль. Так. Наша заправка вже готова. Наша заправка готова. Ось вона такої в'язкої консистенції утворилась, да? І поливаємо наш салат. Незвичайно, так, круговими рухами. Чи можна одразу їсти цей салат, чи необхідно, щоб він трошки настоявся і пропитався? Ну, це вже залежить від смаку самої людини, яка вживає цей салат. Я б рекомендувала б хоча б минут 5. Тобто... Щоб він настоявся, щоб придбав такого смаку. Але салати заправлені, як правило, не храняться довго, а зразу подаються після заправки. Ми прикрашаємо скибочкою лимону і ось гілочкою м'яти. Ось така у нас чудова страва. Я думаю, салат, що такий смачний сніданок з такими чудовими вареничками, з таким особливим салатом за авторським рецептом нашого сьогоднішнього кухара дійсно зможе прикрасити будь-який стіл, і наші телеглядачки у дійсно Великий піст можуть насолодитися яскравими фарбами та смачними стравами. Я нагадую нашим телеглядачам, що до студії Нового дня звітала Оксана Сашинська, майстер виробничого навчання Миколаївського
Харківського професійного ліцею торгівлі та ресторанного бізнесу.